У Глухові вперше після початку повномасштабної війни відбулись дитячі змагання з карате. На базі клубу «Самурай» провели відкритий чемпіонат Шосткінського району з водокай карате. Сьогодні ми проводимо змагання. Це відкритий чемпіонат Шосткінського району з карате «Водокай». «Водокай» – це стиль, який розвиває наша федерація та клуб. Та 9-й кубок К1, який ще започатковувався 9 років тому. І кожен рік поспіль він йде, ще в Ямполі започатковувався. Приймає 60 дітей. Місто Шостка, місто Глухів, місто Конотоп, Шостинська, Ямпільська та Свейська громада представлені сьогодні у нас. За словами організаторів, турнір є благодійним. Зібрані кошти спрямують на допомогу українським військовослужбовцям і вже знають, що придбають для них у першу чергу. Ми збираємо кошти для наших земляків, захисників, які зараз на передовій. Кошти збираємо на сонячну електростанцію, ось яка поїде та буде їм допомагати заряджати дрони та інші електронні прилади. Юна спортсменка зі Свиси Вікторія стала призеркою змагань, хоча й зізнається, що готуватись до них було дуже складно. Для мене з таким переривом це так, це вдалий виступ, тому що не було тренувань дуже довго. Я виходила кожен день, тренувалась, ходила на тренування самостійно. Мама Вікторії Марина розповідає, що тренер юної спортсменки Святослав Безпалий зараз захищає Україну, а тому тренування не проводяться з лютого. Займається вже 5-й год в карате. Ну, так як сложилась ситуація, как бы тренировок сейчас нет, и как бы мы уже с февраля месяца не тренируемся. Но ребенок все равно хотел, и мы приехали. Татко юної Андріани також у лавах Збройних сил. Доки батько захищає Україну, дівчинка з мамою проживають у Глухові, де Андріана має можливість тренуватись у клубі «Самурай». В мене постійно по комітеті є якісь люди, яких я боюся, і в мене вже є декілька людей, яких я поборола. І в мене є такі суперники, яких я теж боюся і хочу зайняти перше місце. Тренер Григорій Хлистенков привіз команду юних спортсменів з міста Конотоп. Говорить, що його вихованці відновили тренування ще в березні. Команда у нас небольшая, но самі соревнования, атмосфера для дітей вообще шикарна, класна. В первую очередь, ну и вообще хорошо, отлично, что это делается для деток. А в наше время тем более, потому что детки сейчас, к сожалению, не могут выезжать на областные соревнования, всеукраинские соревнования, международные соревнования. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.